Добрий день всім, доброго дня. Дорогі друзі, я думаю, що всі ви були свідками того, як два дні в цьому залі засідання проходили судові розслідування, які готували проведення самого суду. Ви бачили, що одне з прав, а вірніше обов'язків судді, було під час попередніх розглядів судді закрити незаконно порушену кримінальну справу. Ми навели для суду всі правові аргументи, досить чіткі і непохитні, що, по-перше, підписуючи директиви, я підписувала директиви прем'єр-міністра згідно своєї компетенції, законів і в тому числі конвенцій міжнародних, які ратифіковані в Україні, що ніякого відношення ця директива не має до директиви уряду, тому що законом не передбачено, щоб уряд приймав на цю тему директиви, мається на увазі для підписання газових контрактів. Ми довели правову основу. Крім того, друга складова кримінальної справи – це те, що якби то були нанесені збитки по транспортуванню російського газу через територію України. Ми надали суду досить чіткі правові документи, аудит світової, відомої і поважної компанії в світі Ernst & Young, де було чітко зазначено, що в 2009 році не тільки збитків не було при транспортуванні російського газу через територію України, а навпаки, ми витратили більше, ніж на 1 мільярд гривень, ми зекономили 1 мільярд гривень на транспортуванні порівняно з 2008 роком. І це не висновки продажних експертиз. Не ми їх замовляли. Це аудиторська компанія Ernst & Young, яка чітко дала ці цифри на замовлення НАК «Нафтогазу», і це знаходиться в публічній можливості для користування. Це значить, що суд мав дві надійні правові підстави закрити цю кримінальну справу, в якій не було ніколи ніякого порушення закону, а тим паче складу злочину. Але суд, який вів пан Кірєєв, не просто проігнорував ці два надійних докази, він на них просто не звернув увагу. І він не скасував постанову про порушення кримінальної справи і не закрив цю справу як таку, в якій немає ніяких порушень закону. Це свідчить про те, що Кірєєв, суддя Кірєєв, це не суддя, це людина, яка уповноважена, поставлена Януковичем для того, щоб провести розправу з опозицією. Це не суддя, це просто Кірєєв, який виконує сьогодні замовлення. Саме тому я не сприймаю цю людину як суд, я не встаю перед таким судом, тому що це не суд, і я не говорю ваша честь, тому що це безчесна людина, яка порушує закон в суддівській мантії. До речі, і мафія, це правильно сказано. Саме тому сьогодні ми сказали, що суд не правосудний, що суд замовний і що суд репресивний. Якщо хтось говорить, що ми використовуємо політичні аргументи, а не правові, це не відповідає дійсності. Ми використовуємо виключно правові аргументи, які базуються на надійних і достовірних документах. І ще одне. Обличчя цього судді також стало зрозумілим, коли він в суботу відмовив на моє клопотання виїхати до Львова, там, де святкувалася 10-та річниця приїзду Папи Римського до Львова, в Україну. Мене запросили, запросив мене патріарх греко-католицької церкви. Скажіть, будь ласка, яка підстава була у судді не дозволяти мені виїхати в неділю, вихідний день, коли немає суду, коли немає ніяких процесуальних дій? Причина тільки одна. Вони намагаються ізолювати мене від людей, ізолювати від права спілкуватися з людьми. Вони хочуть ліквідувати реальну опозицію. І саме тому суддя прийняв таке незаконне рішення і не випустив мене до Львова для того, щоб приймати участь в цих урочистостях на честь 10-ліття приїзду Папи Римського до України.